Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 14 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 81 тисячі 370 осіб ліквідовано, танків 2848, бойових броньованих машин 5748, артилерійських систем 1839, РСЗВ 393 одиниці, засобів ППО 206, літаків 278. Гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4316, кораблів катерів 16. БПЛА оперативно тактичного рівня 1509, крилатих ракет 399, спеціальної техніки 160 одиниць, дані уточнюються.